Вітаю! В ефірі «Час. Підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Понад місяць тому спокій жителів Кушугуму зруйнували ворожі прильоти. Люди й досі оговтуються від шоку та ремонтують свої оселі. Як триває відновлення будинків – дивіться далі. Опалювальному сезону бути. У Запоріжжі активно готуються до холодів. Які котельні міста вже готові до роботи, розкажемо за мить. Традиційно з початком осені люди починають хворіти сезонною застудою. Як вберегтися від недуги – дивіться далі. В Україні триває 213-та доба протистояння України повномасштабному російському вторгненню. Обстріли південно-української АЕС, Харківщини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Більше про головні події війни – за тиждень, що минає, в наступному сюжеті. Після опівночі у понеділок росіяни обстріляли промислову зону біля південно-української АЕС на Миколаївщині. Ворожа ракета впала за 300 метрів від ядерних реакторів. Вибуховою хвилею пошкодила понад 100 вікон у будівлях на території промзони. Також відключався один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу південно-української електростанції. Відбулося відключення трьох електроліній, які після короткочасного відключення самостійно автоматично включились в мережу. Зараз всі три енергоблоки АЕС працюють в штатному режимі. Будь-які інші пошкодження чи руйнування обладнання, будівель АЕС, пожежі – відсутні. Потерпілих серед персоналу та сторонніх осіб немає. Останні дні ворог вдень і вночі обстрілює Запоріжжя ракетами С-300. Зокрема, з 22 по 23 вересня випустив по місту 19 ракет, повідомляє обласна влада. Снаряди поцілили в інфраструктурні об'єкти Запоріжжя у різних районах, пошкодивши, зокрема, трансформаторну підстанцію, приватні будинки та багатоповерхівки, автомийку, зупинку громадського транспорту. На жаль, є постраждалі. Ощутив. Как говорится, все прелести взрывной волны, вспышка, громкий удар. Вот. Не сильно, но травматического действия на себе было ощущение нехорошее. Слава Богу, стекла пролетели мимо меня, но засыпало стеклами. Уже на излете. Локоть забит и маленькое повреждение на руке. Так, абсолютно все в порядке. На Харківському напрямку 21 вересня ворог обстрілював населені пункти, прилеглі до кордонів з РФ та лінію зіткнення. Значних руйнувань зазнала село Грушівка у Куп'янському районі. Двоє людей загинуло, 10 поранено. Також у Харкові було чутно вибухи і в ніч з 21 на 22 вересня. Близько другої ночі ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському районі Харкова. Пошкоджено дві житлові багатоповерхівки. На жаль, одна людина отримала поранення. 10 людей через руйнування сходової клітини були заблоковані у квартирах. На зараз всі врятовані. Також від ракетних влучань часткового руйнування зазнала промислова будівля. Окупанти вкотре накрили вогнем Нікопольський район на Дніпропетровщині, вдарили з градів та важкої артилерії по Нікополю та Марганцю. Скерували на мирні міста майже 30 снарядів. У Марганці двоє людей загинули – чоловік та жінка. За попередньою інформацією, ще 9 поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті сталося займання будинку. Вогнеборці полум'я вже вгамували. Російські снаряди 8 будинків пошкодили, один зруйнували. Через ворожу атаку без світла залишилися 2200 родин. Аварійні бригади електриків уже лагодять лінії. У Нікополі попередньо понівечені 10 будинків. 205 захисників «Азовсталі» та 10 полонених іноземців повернулись із російського полону. Це воїни Нацгвардії, ЗСУ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці та працівники СБУ. За 200 наших військових віддали нардепа Віктора Медведчука. Ще 5 командирів, які тримали оборону Маріуполя, обміняли на 55 російських військових. Українські командири залишаться в Туреччині до кінця війни. 5 наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах,
і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану. Тим часом наші військові продовжують тримати оборону та дають ворогу гідну відсіч. Біля Нової Каховки ліквідували 40 одиниць військової техніки. ЗСУ вдалося збити іранський безпілотник «Камікадзе», два багатоцільових безпілотники та броньований штурмовик. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневе ураження по 40 об'єктах противника. Зокрема, по 20 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 13 районах зосередження артилерії, а також по 7 складах боєприпасів. Втрати ворога уточнюються. На запорізькому напрямку ситуація за останній тиждень не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджував на утриманні зайнятих рубежів. Обстріли позиції українських захисників вздовж усієї лінії зіткнення та об'єктів цивільної інфраструктури тривають. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, Ілля Гірник, Сергій Чалий, телеканал МТМ. Російські військові чини щодня безжально гатять по цивільній інфраструктурі. Так сталося і понад місяць тому у Кушугумі. Тоді загарбники випустили по селищу 4 ракети С-300. Як наслідок, пошкоджені будинки та постраждалі місцеві жителі. Нині ремонтні роботи тривають. Як відбувається відновлення домівок, знає Анна Давидова. 10 серпня внаслідок ворожого обстрілу Кушугума було пошкоджено близько 70 будинків. Минуло понад місяць, а наслідки російської агресії і досі помітні у населеному пункті. Це один із зруйнованих будинків. На жаль, у ньому загинула жінка. Нині будинок відновленню не підлягає. Ось такі руїни залишає після себе так званий «Руський мір». У цьому будинку раніше проживала 52-річна Тетяна. У власній оселі вона і загинула під завалами. Сусідському ж будинку пощастило трішки більше, проте він також зазнав серйозних пошкоджень. Жителька селища Людмила розповідає про той страшний день. Жикарні були, це ж воно все вікно летіло, матрас туди перевернула, і воно як в ту великій кімнаті, оце все те саме, то ж трещина, бачите, по вікнах, по всій хаті, воно, навірно, так кришу підняло, все це підняло і назад поставило. А це вибуховою хвилою так вибило стіну? Так, да, стіни зовсім не було, оце все сюди воно полетіло, там вже диван стояв, от, диван розбило. Жити у цьому будинку все ж таки можна, хоча й не в усіх кімнатах. Тут закрили фанерою вибиті вікна, зводять стіну, лагодять дах. Повільно, але впевнено, також тривають ремонтні роботи і у цьому домі. Від вибухової хвилі посипалася частина будинку, де були кухня та коридор. Пошкоджень зазнав дах, вилетіли шибки. На матеріали власниця оселі вже витратила понад 30 тисяч гривень. Ви розумієте, зараз вже строїтелів немає. Поки знайшли бригаду хлопців, що хтось щось прийшов мені поміг зробити. Так що потихоньку. У нас вчора завалилася стінка, завтра будемо демонтувати. Ну, сьогодні, якби не грязько було, то ми демонтували б втору стіну, і хлопці вже почали б, закупили б газобетон і почали викладувати кухню мені. Бо це саме головне на теперішній момент. А кришу вже ми будемо дивитися. Любов каже, відлуння вибухів із сусідських селищ чує майже чи не щодня. Проте евакуюватися навіть після пошкодження власного будинку і не думала, адже має сина з інвалідністю. Він тяжкий аутист, він не хоче взагалі. Ми зараз йому предлагали, в нас є на Западній Україні родичі в Карпатах, щоб ми могли поїхати десь і туди. Він не хоче і все. Ну, мені з ним тяжко. На відновлення пошкоджених будинків у селищі обласна військова адміністрація передала будівельні матеріали. Серед вантажу – ОСБ плити, бруси, дошки, гідроізоляційна плівка та інше. В свою чергу, Кушугумська територіальна громада постраждалим родинам надала грошову допомогу. Ми виділили на 9 будинків, ті, які найбільше постраждали, по 20 тисяч гривень компенсації з місцевого бюджету. Деяким людям, які в складних умовах знаходяться з СЗЖО, ми їм зробили матеріальну допомогу до 10 тисяч гривень там, на заміну там, чи вікна, чи остекління і так далі. Спільними зусиллями місцевих жителів та влади Кушугума ремонтно-відновлювальні роботи продовжуються. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Міська влада Запоріжжя завершила підготовку котелень щодо готовності до опалювального сезону. Котельня в останньому сьомому районі забезпечує опаленням більш ніж 400 житлових будинків та кільком десяткам закладів соціальної сфери. Цьогоріч при підготовці до нового сезону тут виконали чимало ремонтів. Докладніше розповість Артур Туркін. Ну що, опалювальний сезон, зайдемо в час? Що ви це вже утепляєте? Вже останні етапи, да? Так, звісно, в основному останній. Наразі на трубопроводах, на яких виконували ремонти, робітники відновлюють ізоляційне покриття. В іншій частині зали завершують ремонт двигуна засувки. Це дійсно останні штрихи до виконаних ремонтів. Ось в цих котлах відбувається нагрів теплоносія. На одному з них замінили задній топковий екран. Котел вже під тиском. Ізоляційні роботи провели, ну, крім залишилося мішковину, зараз замочили, і мішковина ще обробляється, а потім і побілить. Він висохне і побілимо. Все, роботи тут закінчені. В цій операційній залі слідкують за рівнем опалення в будинках. Зараз йде заповнення системи носієм. Слідкуємо за живленням, підживленням теплотраси мережі. І ми зараз і за лаборанта, і за оператора, тобто по одній працюємо і слідкуємо. З нами працюють хлопці з тепломереж, зв'язуються по телефону. Ми по приборам розказуємо, яке в нас зараз підживлення в тонах, як воно міняється. Цьогоріч здійснили гідравлічні випробування труб на щільність і міцність, в результаті яких виявили 32 пориви в тепломережах району. Їх поки що локалізували та планують повністю відремонтувати вже наступного року. В цьому році ми також вже зробили 15 таких робіт і ще 5 в роботі, в праці. По котельні також, котельня і траси. Теплові траси готові на 99%. Ми готові до отопельного сезону. Усі сіті стоять під підживленням з тиском 5 кг. Дома також на 90% заповнені. І філіал готов до опалювального сезону. І сьогодні ще раз впевнилися в тому, що теплова мережа готова до опалювального сезону. Є ще деякі робочі моменти, які там потрібно доробити, пов'язані там з технологічними процесами. А так взагалі це 95-98% вже мережі по місту готово для того, щоб зайти своєчасно в опалювальний сезон. Ми сподіваємося, що все буде добре, що і опалювальний сезон пройде на рівні. В умовах військового стану в Запоріжжі також розглядають можливість забезпечити опалення, навіть якщо буде знижено тиск газу або відсоток його постачання. Проте сподіваються на краще. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Запоріжжя – одне з перших міст, яке приєдналося до громадського моніторингу якості повітря та радіаційного фону в Україні. 21 вересня, в Міжнародний день нульових викидів, міська влада підписала меморандум про співпрацю з представником проєкту «Чисте повітря для України» Олексієм Трелевським. Він курує найбільшу мережу громадського спостереження «Екосіті», яка моніторить стан забруднення повітря та радіаційний фон по всій Україні. В Запоріжжі за сприяння проекту встановлені 4 десятки станцій громадського моніторингу. 16 нині працюють. Завдяки роботі станції є можливість в будь-який час доби ознайомитися зі станом забруднення повітря та радіаційним фоном у Запоріжжі та інших містах і селищах. Результати моніторингу публікуються на сайті «Екосіті». Підписання меморандуму – важливий крок до співпраці, наголошують у міськраді. Завдяки громадськості ми сьогодні прийняли рішення, таке важливе рішення, підписуємо меморандум. Такий от, один із перших етапів вирішення цієї от дуже важкої проблеми. Вона на сьогоднішній день важка, вона і 20 років була такою ж, поки що вона не вирішується. Я вважаю, що підписання цього меморандуму – це один такий маленький крок для того, щоб ми оцю проблему, яка є у місті Запоріжжя, яка є в Україні, яка є саме в Європі, ми повинні її
вирішувати разом. Для громадськості це дасть інформацію, можливість отримувати інформацію про стан довкілля, про стан повітря. А науковцям дасть можливість прогнозувати, моніторити і робити висновки. А владі дасть можливість приймати якісні управлінські рішення. Тому я від щирого серця вітаю всю громаду Запоріжжя з цим дуже важливим кроком. В Україні дозволили другу бустерну дозу від коронавірусу. Її можна робити повнолітнім щонайменше через 4 місяці після введення першої. Також зменшили час між первинним курсом вакцинації та бустерною дозою. Тепер її можна зробити через 5 місяців після базового курсу. Раніше рекомендували почекати щонайменше півроку. Для бустеру дозволили використовувати і вакцину CoronaVac, навіть якщо до цього ви щеплювалися іншими препаратами. Також тепер можна вакцинувати від коронавірусу і дітей віком від 5 до 11 років. Раніше робили щеплення, починаючи з 12. Вакцинувати дітей рекомендовано лише Pfizer-ом. Найближчим часом Україна очікує відповідний препарат, адже щеплення дітей 5-11 років передбачає інше дозування. Медики радять не нехтувати імунізацією, адже вона зменшує вірогідність важкого перебігу чи летальних випадків від коронавірусної хвороби. Перший місяць осені – пора сезонних недуг. Тільки-но холодніше, багато хто стикається із грипом чи ГРВІ. Лікарі стверджують, що саме в цю пору найбільша ймовірність захворіти, оскільки на організм впливає чимало чинників, а імунітет ослаблений. Як захистити себе від осінніх хвороб, дізнавалась наша Ірина Бондар. Катерина не зі слів знає, що таке осінні недуги. Дівчина жартує, з хворим горлом, хронічним кашлем та закладеним носом вона на ти, оскільки восени хворіє двічі, а то й тричі за місяць. Я взагалі дуже важко переношу осінь, зиму та весну, там десь до травня місяця мені зовсім важко, бо в мене слабке горло, і я майже щомісяця використовую спеціальні спреї, бо постійно хворію, і також маю деякі проблеми з переносицею, тому ох. Це тяжко. Зниження температури повітря, прохолодний вітер та постійні дощі призводять до переохолодження організму. В результаті чого рівень імунітету знижується і людина починає хворіти, говорять медики. Найчастіше восени люди знедужують на ГРВІ, грип або бронхіт. У лікарні зазначають, з початку вересня пацієнтів із застудою побільшало. Люди звертаються частіше з підвищенням температури, з головними болями, з болями в м'язах суглоба, з нежиттю і першенням у горлі. Вже за перших симптомів захворювання фахівці радять залишатися вдома. Також варто звернутися до сімейного лікаря, аби той обстежив і призначив необхідні препарати для швидкого одужання. Медики не радять займатися самолікуванням, оскільки цим можна нашкодити. Проте рекомендують вживати продукти, багаті на вітаміни. Молоко, мед, фітонциди – це часник та цибуля. Звичайно, можна використовувати їх і у великих кількостях. Це і для профілактики, і для лікування. І щоб зменшити ці симптоми, потрібно банально пити багато рідини. А ця рідина може бути просто вода, чай, молоко, компот. Що людина любить? Соки різні. Вітамін С обов'язково потрібно прийняти. Щоб вберегтися від сезонних недуг, варто підтримувати імунітет й іншими способами. Медики радять спати 6-8 годин за день, провітрювати приміщення, дотримуватися здорового способу життя. Як варіант, робити противірусну вакцинацію. Зазвичай це стосується більше грипозних інфекцій, таких як вірус А, Б. В залежності від кожного сезону вакцинація індивідуальна. Тобто, якщо ви однією вакциною вакцинувалися минулого року, то цього року можливо, що буде вже інша. Це треба робити за 2-3 місяці до міжсезоння. От таких проявів, коли міняється погода. Сама ж Катерина в осінній період завжди робить профілактику хвороб. Зокрема, п'є гарячі напої з вітаміном С.
У нас вдома регулярне вечеря чаювання, це з лимоном, я дуже люблю лимон, я навіть його їм, просто беру лимон і їм, тому вважаю, що цитрусові, вітаміни, треба обов'язково гуляти на свіжому повітрі, на щастя, в мене є собака, тому ми з нею гуляємо вранці та ввечері, тобто, звичайно, здоровий спосіб життя. Ірина Бондар, Ілля Гірник, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Неймовірні візерунки, тонка робота – це не просто тарілки та чашки, а справжні витвори мистецтва. Анастасія понад 12 років створює авторський посуд. З початком війни у її колекції з'явилися і доробки з патріотичними мотивами в жовто-блакитних кольорах. Процес виготовлення авторського посуду та його розпис бачила Єлизавета Баздирєва. До випалу спочі воно таке. Наша знімальна група застала Анастасію за роботою. Зараз вона розмальовує вже майже готовий виріб. На те, аби зробити таку тарілку, майстриня витрачає кілька днів. Спочатку замішує суху масу та розливає її по гіпсовим формам, розповідає Анастасія. Щойно вони висихають, шліфує, аби посуд був гладкий і тільки потім його майже добу випалює. Я малюю. Також різні там орнаменти або узори. Потім ставлю на другий випал, і він також проходить добу. Тобто піч десь випалюється 10-11 годин, і потім також і вистигає. І через добу вже я можу дістати готовий виріб. Кожен виріб Анастасія розмальовує власноруч. Тому, каже, в неї не буває двох однакових тарілок. Для розпису майстриня використовує спеціальні фарби – поливи. Вони не вигорають та не змиваються. Я люблю дуже, звісно, як художник, я люблю розмальовувати вже кінцевий такий результат, коли я знаю, що так, я зараз ставлю його в печ, і завтра вже там я ввечері дістану і буду дивитися результат, що ж там вийшло, чи воно таке, як я очікувала, чи варто його робити, чи ні. Ну, це класно, очікування. Почала працювати з керамікою Анастасія ще у рідних Пологах. В майстерні добра глина. Потім вирішила відкрити власну справу та переїхала до Запоріжжя. У нашому місті працює вже 2,5 роки. Каже, з початком повномасштабної війни на 2 місяці призупинила роботу, бо виїхала до Вінниці. Але повернулася, аби виконати замовлення. Я повернулася сюди попрацювати, думала так на 2 тижні, поки є замовлення, тому що інших замовлень ще одне було, і потім ще одне, і я залишилась тут на місяць, а потім взагалі повернулася по речі, і приїхали ми сюди, і почали працювати. Також після 24 лютого майстриня почала розробляти патріотичну лінійку. Це жовто-блакитний посуд та чашки із патріотичними написами, 50% прибутку з яких перераховує на ЗСУ. Допомагає Анастасія і пологівцям, які евакуювалися до Запоріжжя. Їх вона залучає до роботи у своїй майстерні. Більшість наших працівників приїхали сюди, і такий кладязь людей з таким досвідом просто неможливо без уваги залишати, і треба якось і їм допомагати, і мені допомагати, і якось і спілкуватися, щоб було легше, але об'єми у мене не такі великі, на жаль, як там в Пологах. Тому ми збираємося раз на тиждень компанією такою. Для роботи з керамікою потрібно мати міцні нерви, каже Анастасія, бо результат завжди непередбачуваний. Посуд може тріснути в печі чи деформуватись. Крім цього, ця праця вимагає фізичних зусиль. Складніше, напевно, це найважкий такий процес, поки ти заливаєш форми, тому що форми важкі, шлікер важкий, чим я заливаю, все таке, треба фізичні зусилля прикладати до цього всього, і ти на фізичному рівні заморюєшся. Але попри ці складнощі, вона обожнює свою роботу. Анастасія не думає зупинятися. В планах у неї розширити виробництво та створити нові робочі місця. Також майстриня почала розробляти і авторські прикраси. Єлизавета Баздирєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ. На цьому тижні усі колекціонери відзначали своє, можна сказати, професійне свято. Що тільки не збирають поціновувачі краси – від квитків і до взуття. Один із них – запоріжець Олег Брагінець. Він збирає різноманітні речі, серед яких скляні пляшки, гроші та марки. Свої колекції з 10-річною історією чоловік показав нашим журналістам. Хозяин ресторана принес попробовать ром канарский, в рюмочках.
попробовали. Ну, он такой, как бы, на нас он тогда произвел впечатление, нам стало интересно о том, что это за ром. Ну, купили, привезли с острова Тенерифе, привезли его. Это бутылка оттуда, да. Пан Олег показує закордонний експонат у його колекції пляшок. Усього їх тут декілька сотень. Колекціонує пляшки вже близько 15 років, а вперше замислився про створення такого зібрання ще у молодості, коли під час роботи на будівництві йому в руки потрапив незвичайний експонат. І під старою столовою, ну, от її демонтували, на її місці треба було будувати нову, знайшов бутилку водки старою, ну, пусту, мається в виду. І для себе тоді, ну, дуже сильно удивився тому, що вона... И визуально, и ну, очень сильно отличается от тех бутылок водки, которые мы привыкли. И я тогда задался ну, для себя таким вопросом, почему это происходит, ну зачем это нужно делать. Для того, чтобы сделать бутылку из стекла, ну это же нужна пресс-форма, ну то есть нужно затратить силы, труд, деньги. З часом у колекції чоловіка з'явилися як сучасні екземпляри, так і з минулого століття. На верхній полиці стоїть ровесниця колекціонера – пляшка з-під вина 1964 року. Серед іншого є й львівський зразок з усім відомим висловом про бункерного персонажа. Колекціонування для пана Олега стало можливістю зберегти частинку історії. Я не збирався їх продавати, або там, ну, как бы, на цьому наживатися. Ну, просто як елемент історії, опять же. Черепки переживут посуду. Известный археологический факт о том, что черепки сейчас находят, и амфоры. Это же тоже бутылки, собственно, того времени. Вот. А найти их целую, ну, большая редкость. Пляшки не єдине, що збирає чоловік. Він захоплюється нумізматикою та боністикою. На стінах його кабінету розміщені різноманітні колекції різних видів грошей. Деякі пан Олег залишив із власної кишені, а щось придбав уже згодом. Почалося з того, мені коли-то на день рождения подарили вот эти вот набори этих старих советских денег. Ну, тоже ностальгія, як елемент історії. І у мене в своє время родилась тоді така задумка. Собрать все ті средства платежі, які ходили на нашій території. Колекція починається з рублів стандарту 1961 року. Далі відрізні купони, а за ними карбованці всіх номіналів – від 1 до мільйона. Під склом також можна побачити першу українську гривню, випущену в 1996 році. Вот это первый выпуск гривны, напечатанный он в Канаде. Ну да, эти деньги на тот момент вызывали уважение, даже если их взять в руки, они ну, были рифленые. Ну и сделаны они, ну, если вы видите, по американскому типу, в смысле того, что все одного размера. Опять же скажу, шероховатости, все степени защиты, которые там, возможно, было, тоже были сделаны. Портрет посередине, ну то есть как у доллара. Також чоловік уже декілька років збирає марки. Окрім відомих філателістичних новинок воєнного часу, у його колекції є різноманітні екземпляри. Зокрема, із зображенням українських живописців. Усі вони складені в альбоми, спеціально підписані та проштамповані, аби зберегти колекцію для наступних поколінь. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.